Процес скошування та сушіння трави – це лише одна частина великої справи. Дуже багато залежить від того, як вдасться перевести запаси сіна до господарства. Досить часто буває так, що добратися до високогір'я автомобільним транспортом просто немає ніякої можливості. І тому сам процес перевезення стає дещо схожим на справжній екстрим. Помічниками у цій справі стають коні. Їх запрягають до підводи – спеціального воза, який має особливу форму, вирізняючись простою конструкцією у вигляді довгої основи з дерев'яною платформою у форматі обрешітки. Така підвода дозволяє нагромадити зверху досить великий об'єм висушеної трави. Діставшись місця, коням дають відпочити. Їх розпрягають та пускають на пасовище. Це роблять також і для того, щоб вони не заважали навантажувати сіно, шарпаючи підводу. Тим часом господарі починають вкладати висушену траву на воза, утрамбовуючи ногами дуже щільно кожен шар нагромадженого сіна. Воно має лежати максимально щільно, не звисаючи з боків та не випадаючи з імпровізованої копиці. Те, що сам віз виготовляється з легкої деревини, не має в своїй конструкції бортів та нічого зайвого, дає змогу значно полегшити вагу поклажі для коней. Залишки, які стирчать з боків, акуратно обчісуються граблями, роблячи практично ідеально рівну бокову поверхню. Коней для цієї роботи вибирають найбільш міцних та витривалих, добре підкованих, аби вони мали можливість міцно утримуватися на складних гірських дорогах. Далі зверха вкладають міцну дерев'яну колоду, яка служитиме своєрідним гнітом, забезпечуючи утримання сіна під час транспортування крутими схилами. Колода добре прив'язується з обох боків. Лише після того запрягають коня до підводи і починають спуск донизу. Музика.
під час транспортування люди йдуть поряд з возом. На той випадок, якщо в дорозі треба буде щось поправити. Зазвичай шлях гірськими схилами передбачає дуже багато складнощів. Слизьке каміння, розмитий ґрунт, болотиста місцевість, звивісті доріжки. Щоб вести навантажену поклажею упряж, треба мати хист та вміння передбачати кожний потенційно складний момент. Дуже важливо правильно керувати напрямком руху коня, щоб він не травмувався та не перекинув воза. Інколи доводиться навіть бігти поряд з ним, а інколи можна й самому відпочити, якщо трапляється більш-менш рівна ділянка дороги. Це насправді дуже важко. Проте гуцули, які ще з дитинства займаються такими справами, досить легко та успішно справляються з цією складною задачею.